коньяк. Жартий снек. Наливаємо половину каструлі олії. Ставимо на ось такий вогонь. І ждемо, поки закипятиться олія. Ростаємо снеки. Кидаємо 1-2-3 снека на перевірку. Як перевірити, що вони вже, типа, олії досягла своєї температури. Просто закидайте туди снеки і в течені 5 секунд або 10 він повинен зараз питатись. Потім просто спуси наверх. Ждемо-с. Типа ось так. Лайк. Кидаємо всі остальні. І достаємо їх ось такою прикладі. Вони розшукати коржі, щоб перевертати. Приємного апетиту. Пиздато поїв, блядь. Снеки, ну. Лайк.